українці і українки. Наші захисники і захисниці, сьогодні важливий день дуже. Для нас, для нашого народу, для нашої свободи. Саме тут, в Маріїнському палаці, сьогодні провів переговори з другом України, прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо. Я вдячний Джастіну за візит в нашу державу саме зараз, саме у цей день, потужний жест підтримки і віри в майбутнє нашого народу. Провели двосторонні переговори української і канадської делегації, домовились про розширення економічної і оборонної співпраці. Маємо надзвичайно важливе рішення Канади скасувати усі бар'єри в торгівлі терміном на один рік. Дякуємо, Канада. Ця домовленість досягнута на переговорах з паном Трюдо, працюватиме в інтересах як українського, так і канадського народів. Серед іншого, Канада має сильний потенціал в протимінній роботі. Розраховуємо, що цей потенціал буде застосований в Україні, там, де російські окупанти залишили тисячі мін, розтяжок, снарядів. В присутності пана прем'єра нагородив сьогодні наших саперів, зокрема і малого, але дуже відомого сапера Патрона, собаку, який допомагає очищенню нашої землі від слідів окупантів, який допомагає також вчити дітей протимінній безпеці. Через російських загарбників це тепер одне з найбільш актуальних завдань – навчити дітей впізнавати вибухонебезпечні предмети і уникати їх. Ось таке звільнення від безпечного життя для українських дітей Росія принесла в Україну. Україна вперше стала учасницею зустрічі лідерів держави групи семи. Найбільш світових демократій окреслив наше бачення того, що має бути зроблено для перемоги свободи і гарантування безпеки України. Закликав посилити санкційний тиск на Росію і створити такі умови для України, щоб війна якнайшвидше закінчилась звільненням нашої землі і наших людей. Зокрема, це стосується ембарго на російську нафту, нафтові суміші та нафтопродукти. Запропонував передовим державам, нашим друзям, взяти участь у відбудові України після війни. Погодили разом спільну заяву групи семи щодо війни, створених Росією, глобальних загроз і нашої поваги до спільної історичної спадщини, наших спільних цінностей, нашої свободи. Заява максимально в інтересах України і стане основою нашої подальшої співпраці. І головне, що відчув сьогодні, це ще більшу готовність світу допомагати нам і те, що ми вже досягли історичного результату, бо для усього вільного світу зрозуміло, саме Україна у цій війні є стороною добра. Росія ж програє, бо зло завжди програє. Вдячний першій леді Сполучених Штатів Джил Байден за візит в Україну, в Ужгород, саме сьогодні, з міркувань безпеки про цей візит і зустріч з першою леді України не повідомляли завчасно, не запрошували журналістів, але я знаю, що пані Байден отримала максимум інформації про те, чого потребують українці, українки зараз. Я вдячний їй за щиру підтримку наших людей. Провів переговори у Києві з прем'єр-міністром Хорватії Пленковичем Андрієм. Хорватія принципово і потужно підтримує нашу державу в боротьбі за незалежність. Я вдячний Хорватії за усе, що ми вже отримали, і сподіваюся, що надалі співпрацюємо. Праця тільки зростатиме. Також прийняв у Києві президента норвезького Стортингу. Розмова була дуже емоційною, такою, що відчуваєш, вони переживають за нас, за нашу долю, як за себе. І реально стараються допомогти. Вдячні за все це. Говорив з президенткою німецького Бундестагу насамперед про подальше оборонне сприяння Німеччини нашій боротьбі проти тиранії, про те, як німецьке лідерство в Євросоюзі нам допоможе. До України сьогодні завітав і Боно, гурт U2. Вдячний йому за підтримку наших людей і привернення ще більшої уваги до необхідності допомагати нашому народу. Що ж, я впевнений, сьогоднішній день в Україні показав, що ми вже повноправна частина вільного світу, об'єднаної Європи. Це очевидний контраст на фоні московської самотності, у злі ненависті, яку всі побачать завтра. Російська армія не була би собою, якби не вбивала і зараз, напередодні безумовно важливих днів для будь-якого європейця. Внаслідок російського авіаудару по Білогорівці, Луганській
Харківської області убито близько 60 людей, мирних мешканців, які просто ховалися в школі від обстрілів. Це був прицільний удар саме по школі, черговий злочин окупантів, черговий ракетний удар по Одеській області, знову попадання по житловому будинку, знову обстріли в Сумській області, жорстокі обстріли на Донбасі та на Харківщині. Ніби і не 8 травня, ніби завтра і не 9, коли головним словом має бути мир, мир для всіх нормальних людей. Росія забула все, що було дуже важливим для переможців у Другій світовій війні. Але Україна і весь вільний світ нагадають. Так що потім вже ніхто не забуде, щоб знову набула своєї ваги дійсно важливі слова. Ніколи знову, які повторюють по всьому вільному світу щороку в дні пам'яті жертв Другої світової війни. Я вдячний усім нашим захисникам і захисницям, які тримають оборону, рятують Україну від сучасних нащадків того старого зла. Вічна слава усім нашим героям. Вічна, вічна слава всім, всім нашим бійцям. Вдячний усім друзям України і свободи. Слава Україні!